Oh, nice fish. Oh, good. No niech pan ten rytuał może. Moment, nie z tej strony. Tu wszystko musi być. Маруський молодець. Росіяни мовлять, що ти молодець. That clever guy. Okay. Yeah. Good shot. На лопатке достав. Там того, так само стрілю, як того. Значить, що стріляв дуже добре. Хоч молодий.